Зробити місто чистим. Вже традиційно перед великодніми святами чиновники та всі небайдужі прибирали території Івано-Франківська. До загальноміської толоки долучилися також мешканці будинку нічного перебування. Озброївшись поліетиленовими пакетами та рукавицями, обрали собі місцину поблизу річки Бистриця-Надвірнянська. Сміття там, кажуть, вдосталь, проте переконані, цьому можна запобігти. Варто лише прикласти найменших зусиль. Деякі люди кидають там, де схочуть, там, де стоять, там і сорять, і кидають, забувають про смітники, що є. Вони во Франківську дуже багато смітників, куди можна кинути сміття. Ну, для мене це, по-перше, важливо. Так само я показую приклад для людей, щоб вони теж ставились до свого міста, щоб прибирали, за собою слідкували, ну і так далі. До загального прибирання бездомні долучаються щорічно. Їх соціальний працівник Надія Журахівська розповідає, такі заходи не лише сприяють чистоті міста, але й чистій совісті безхатьків. Адже подекуди люди вважають, що їм під силу лише засмічувати території. Для того, щоб показати, що не тільки бездомні можуть засмічувати територію або ще щось, а навпаки поламати ці стереотипи і показати, що вони так, як і інші громадяни, мешканці міста, дбають про територію міста, про благоустрій міста. Та не лише прибирали, але й висаджували дерева. Зокрема, на Німецькому озері місцеві чиновники посадили 30 платанів. Такі породи дерев, кажуть, є унікальними. Це дуже унікальні дерева, вони ростуть десь до 50 метрів у висоту і до метра в діаметрі. Вони є сухостійкі, тому ми сподіваємося, що вони тут приживуться і що недобросовісні мешканці їх не поламають. Окрім зеленої зони, запевняють у мерії, зміниться і благоустрій території. В більшості тут планують розвивати спортивну інфраструктуру. Тут також буде повністю зроблено освітлення навколо цього Німецького озера. Буде також спортивна споруда там поставлена. Тобто помаленькою і розвиваємо і цю зону. Генеральне прибирання Івано-Франківська відбулося як у середмісті, так і на околицях. Проте робити своє рідне місто кращим та чистішим, запевняє міський голова, потрібно щодня. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.